Всім привіт! Запрошую вас до нашого дитячого майданчика. Сьогодні у нас гості із Баштанки, з Баштанського районного будинку культури. До нас приїхало три таких зірочки – Катерина Ільків, Кирило Верба, Ніка Бондаренко, а також керівник театрального колективу «Настрій» Світлана Плужник. Вітаю вас в нашій студії! Вітаємо всіх! Пані Світлано, як ви потрапили взагалі до світу мистецтва, взагалі до світу театрального мистецтва? З чого все розпочалось? Ну, мабуть, ще зі школи все почалося. Дуже любила сцену, привила любов до сцени нам перша наша вчителька, до сих пір я її пам'ятаю дуже добре. І хоч це був і сільський будинок культури, але любила і співати, і танцювати, і читати. І, звичайно ж, мріяла стати артисткою, як більшість дівчат в тому віці було. Тому, так як мрія та не здійснилася, ну, зараз намагаюся реалізувати себе в юних талантах нашої рідної Баштанщини. Як давно ви викладаєте діткам? Знаєте, був час, коли я приїхала першу освіту свою по спеціальності, я отримала в нашому рідному Миколаївському коледжу культури. Я дуже шаную, поважаю, він дуже багато дає цей коледж для дітей наших. І ми велику роботу проводимо з тим, щоб наші кращі зірочки вступали саме в Миколаївський коледж культури. Розпочалося все звідти. І коли я приїхала, перше, чим я займалася, звичайно, була керівник театрального колективу при районному будинку культури. Потім так склалося, що довгий час я працювала керівником закладу культури нашого. Але в житті 12 років я віддала будинку дитячо-юнацької творчості, де вела театральні колективи дітей від 5-річного віку до старшокласників. Там було у мене три колективи, такі масові. І в свій час ми носили почесне звання зразкових колективів. І з часом в житті все буває, змінювалось дуже багато, я знову стала керівником і з колективом дуже довгий час театральним не працювала. І зараз отримую дуже велике задоволення, що маю таку можливість відродити ще раз театральний дитячий колектив. І от ми зібралися зовсім недавно, ми працюємо всього 8 місяців з театральним колективом «Настрій», з великим настроєм працюємо, тому ми так проголосували, да, в своєму гурті, так ми назвалися. І за це було загальне якесь голосування, так? Да. Ми оголосили конкурс, як ми будемо називатися, було там багато пропозицій, але таки вирішили, що ми будемо настроєм, бо ми з великим настроєм ходили на заняття, так? Ну і настрій нам цей допоміг. Ми працюємо 8 місяців, але на всіх районних конкурсах ми перші. Потім почали приймати участь в обласних конкурсах, фестивалях з театрального мистецтва дитячого. Маємо нагороди вже в області. 3 перших місця здобули і в Артеміксі, і Миколаївська мельпомена. І останній у нас конкурс був, да, саме на Миколаївській мельпомени, ми не перше місце, а ще отримали гран-прі, так? І дякуючи цій високій такій відзнаці, нас запросили до участі у всеукраїнському конкурсі від Гібаніса до Борисфена. Ми, звичайно, розуміємо, що це дуже відповідально, дуже хвилюємося, але постараємось, тому що ми представляємо на цьому конкурсі рідну Миколаївщину. Ви сьогодні поїдете на цей конкурс? Так, ми збираємося сьогодні їхати на конкурсі, надіюсь, що ми покажемо дуже гарний результат. Що дітки будуть показувати на конкурсі? Сьогодні на конкурсі діти будуть читати гумористичні твори. Якщо є така можливість, ми сьогодні вам прочитаємо. Було б непогано. Це нам буде така. Здається, було б непогано, якби вони зараз зачитали, перед тим, як ми з ними більше детально познайомимось. Чому б ні? Добре. Давайте почитаємо. Давайте. Покажемо свою майстерність, так? Розмова. Якось я ходила в ліс ягід назбирати, кошик бубликів принесла ввечері до хати. Хіба ж бублики ростуть в лісі на калині? Та ні, ягід не було в той день у магазині. Якось я ходив на став,
рибки наловити, гарний черевик спіймав, юшки наварити. Хіба варять черевики? Не кажи нікому! Не з порожніми ж руками йти мені додому. До бабусі я ходила святом прилітати. Та й простояла весь день на порозі хати. Чом ти в хату не зайшла? Бабуся не пустила. Та ні, бабуся у той день вдома не сиділа. Якось я купив козу молочка попити. Вона ж гавкає на мене, не дає доїти. Може, то собака був? Я і сам не знаю. Ніг 4, хвіст 1, а от ріг немає. Нічого собі така гумореска. Катеринка, а хто тебе привів до цього колективу? Мене привела Олена Михайлівна. Це хто? Керівник студія образотворчого мистецтва. Тобто ти ще й, окрім того, що читаєш гумор, ти ще й малюєш, так? А що тобі більше подобається? І той, і це. Я ще знаю, що ти, окрім цього, ще займаєшся на деяких гуртках, так? Так, да, співаю. А навіщо тобі ще й співати? Ну, ставлю голос, люблю співати. Сиво голос розпрацює. Мабуть, допоможе це потім уже згодом, так? Ну, вони всі знають, що мистецтво театральне – це мистецтво синтетичне, треба співати, танцювати, читати, все вміти. От, тому вони ходять в різні гуртки і розвивають свої таланти в різних напрямках жанрових. А чи доводиться тобі от вдома вчити вірші, чи на заняттях, в принципі, все вистачає часу? Нам розподіляють ролі і читають, а вдома нам розподіляють слова, і ми їх вчимо. А хто тобі допомагає вчити? Як ти вчиш вдома? Матуся, бабуся. А як вчиш? Там є якийсь секрет, можливо, там перед ти подушку складаєш? Ні, чи перед зеркалом? Я вам зараз повім. Коли мама читає, я стараюсь запоминати, і тоді я його розповідаю. Якщо я не вивчила знову, а на третій раз вже. Мабуть, мамуся вже знає всі твої слова, так? Так. В якій ролі ти грала і яка тобі найбільше, можливо, запам'яталась? Ну, я грала білочку, ангелочка. Ну, найбільше мені подобається ангелочка. Чому? Схожа на ангелочка. Да. Вона сама схожа. Дуже добре. Я ще знаю, що ти читала вірші на відкритому заході, так? Так. Що це за захід був? Що ти читала, що ти розповідала? Я розповідала віршики в бібліотеці. В бібліотеці. А що це був за захід? Це був захід... Мабуть, представлення якоїсь збірки, так? Так. Да. А можеш нам зачитати, чи вже не пам'ятаєш? Пам'ятаю. Давай тоді. Можна стоїти? Давай. Щука полосата, хижа і зубата. Пообідати зібралась, в очереді заховалась і півдня там вартувала, та нікого не спіймала. Попливла собі до хати, та й голодна лягла спати. Митя-митя у крамниці купила сметанку. Банку тяжко нести киці, сіла біля ганку. А як сіла, так і з'їла все до дна сметанку. Свого котика лишила зовсім без сніданку. Молодець. Модниця. Катя в маминім халаті дефелює по кімнаті. На високім каблуці, ще й з браслетом на руці. Підвернулись каблуки, полетів браслет з руки, і заплутавшись в халаті, розстелилась по кімнаті. Та стає хутіше знову, надіває всю обнову. Мов, нічого не болить, ради моди все стерпить. В загороді, на городі, серед дня і при народі, хитрий грак, як на гріх, на рясниці дав горіх. В
хто був він горіхи крав, на базарі продавав. Гра кричав на весь базар: «Продаю горіхи, карр!» Розбишака. Розбишака, кіт, коток, на м'який ліг килимок, потягнувся і заснув. Ми спитав: «Де ти був?» Він крізь сон нам розповів: «У коморі ніч провів, миш ганяв, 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 але жодну не спіймав. Щоб дожити до світанку, з'їв колбаску і сметанку. Я втомився, хочу спати. Спи, не будем заважати!» Молодець, Катруся, мабуть, якби можна було ще розповідати, то розказувала б і розказувала, так? Я по-російськи ще знаю, але ну, я не буду. Досить прошу. Так потім, може, от ти розповідала віршик про модницю, ну, мені здалося, ти про себе розповідала. Так воно є. Так прямо увійшла в роль, так? Я знаю, що Кирило і Ніка також дуже активно беруть участь в різних видах мистецтва, ходять на окремі гуртки. От, Кирило, розкажи про себе, чим ти займаєшся? Я займаюся вишивкою, малюванням, читаю вірші. І... З татом кораблі будуєш? З татом кораблі будую. Це з картоску. Хобі, так? Да. Да. І в мене колись було хобі, я складав пазли, а потім клеїв на гіпсокартон. І в нас, до речі, є відеофрагмент з дитячого майданчика, де ви всією сім'єю представляли свої роботи на конкурсі фестивалі Art Mix. Тому я пропоную нашим глядачам переглянути цей невеликий відеофрагмент, а от Кирилу пригадати, як це було. Майстри на всі руки, їм вірші розказують. І гарно так виступаю, та тепер ще й такі гарні роботи робимо. І багато чого творимо із фетру, з ниток. Нитяна пластика, вишивка. Малий вишиває іголочкою вперед, і ланцюжком, стебловим, гладдю. Нитяна пластика. Анютка в нас також щось вишиває гладдю, хрестиком. Аплікація з фетру. З чого все розпочиналося? Так, я працюю в будинку творчості, керівником гуртків. Тому і діти в нас працюють, чоловік допомагає, всі роботи оформлює нам. Да, ідеї підказує, кольори допомагає вибрати. У вас діти, мабуть, ще з пеленок починають вже щось робити руками, так? Так. Ми самі приїхали з Баштанки. У нас у Баштанці на кожне свято будинок творчості проводить різні свята. І там задіяні діти, які проводять майстер-класи для всього населення. Всі, хто хочуть, бажаючи чомусь навчитися, можуть повчитися на майстер-класах. І цьому навчають наші діти. Тому що я дивився, як мама вишиває, і мені захотілося теж попробувати. Кирило, що тобі важче – виступати на сцені перед публікою чи робити якусь копітку роботу? Робити якусь копітку роботу. Тобто ти можеш сидіти довго, щось робити, так? Так. А от із цього, що ти перечислив, що тобі найбільше подобається? Чим би ти займався завжди? Читав вірші. Читав вірші все ж таки, так? А хто тебе залучив до світу цього театрального мистецтва? Наталя Васильівна. Світлана Васильівна. В 4 роки. Да, 4 роки він перший виступ. Він 4 роки прийшов до вас, да, так? Да, і виступав на сцені вперше, і дуже вдало, і його вся глядачева зала там підняли на ура. Оплески такі отримав перші. Яка роль тобі найбільше запам'яталася, або може який вірш запам'ятався? Про причин, як це як Сашка причина провчила. А він короткий чи довгий? Ні, я не пам'ятаю. Так не пам'ятаєш. Він... А про що він хоча б? Чим він тобі запам'ятався так? Там розповідається, як Сашко все їв. Любив пробувати. Да. І дійшла черга до перчини, і коли він попробував, то йому дуже пекло. Зрозуміло. Отак він провчили, так? Да? Так. Да.
Ніка, а розкажи, будь ласка, трошки про себе. Якими ти видами мистецтва захоплюєшся? Я танцюю, малюю і займаюся театральним. Ну, мабуть, якщо я задам запитання, що більше подобається, мабуть, театральне, так? Я навіть знаю, що ти ходиш на декілька гуртків, так? І, мабуть, що було 3 гуртки, тобі на 3 ходили, на 4, що взагалі, так? Так. Розкажи ще, будь ласка, трошечки про себе. Яка роль тобі найбільше запам'яталася? Чого можна навчитися на цьому гуртку? На цьому гуртку можна навчитися вивчати ролі, розповідати вірші та гуморески. Угу. А яка тобі роль найбільше сподобалась? Роль сестрички. Так, да, Миколай наступає. Миколай наступає. А чому, що це за роль така? Роль сестрички там, де... Там, да. Там ми... Показали, які ви дружні сестри. Показали, да? Які ви дружні сестри. Мабуть, сподобалось, тому що також дружня, так? І було легко увійти в цю роль. Разом зустрічали Миколая, святого Миколая з сестричкою. Дружно та красива в неї роль була. Чи хвилювалися на арт-міксі, коли виступали? Я не хвилювалась. А в чому цей секрет, щоб не хвилюватися? Що потрібно? Чи може все добре знати? Чи просто заспокоїтись? Чи там валер'янку п'ють? Все добре знати. Все добре знати, так? А у вас є якісь секрети? Як заспокоїтися на сцені? Як передати свій настрій взагалі глядачам? Чи немає такого? Немає. А якісь, може, поради давали вам батьки? От давайте уявимо, що хтось також хоче виступати на сцені, але дуже боїться. Як йому заспокоїтися і вийти? Треба дивитись не на глядача. Хай глядач думає, що той, хто розповідає, дивиться на нього. Але дивитися, головне, не на телеглядача, а бочі, просто... Кудись в друге місто. Зрозуміло. Це такий самий рецепт? Так. Такий самий рецепт. Театральне мистецтво – дивовижний світ. Дітки казали, що вони вже вчаться і грати певні ролі, так? І вчать різні вірші. А чого взагалі можна навчитися на ваших заняттях? Ну, давайте, Прісі. Правильно розповідати вірші. Правильно розповідати. Правильно вимовляти звуки. Бо ми не договоримо ні три звуки. Тобто це ще й корисно, правильно? Звичайно, так. Да. Тобто діти ще на театральному гуртку можуть ще й розвиватися, особливо да. Бажано, мабуть, тим, хто погано розмовляє. Так, да, розвивається і пам'ять, і фантазія, да? І пам'ять фізичних рухів. І уява розвивається на театральному гуртку нашому. Ми проводимо спеціальні вправи, заняття, де за короткий термін часу, тому і результат у нас маємо, що йдемо по правильному шляху, так сказати. Якими перемогами ви пишаєтесь? Адже от, хоча й колективу лише 8 місяців, але вже вибрали участь в різних заходах. Ну, ви знаєте... Найпершим, мабуть, найбільше пишаємось, коли обласний центр народної творчості і культосвітньої роботи оголосив перший конкурс такий фольклорного напрямку «Чародій» до Дня Святого Миколая. І в нас колектив це ще не існував, але просто ми своїм творчим колективом районного будинку культури вирішили під цей конкурс, він перший, і створити перший гарний дитячий театральний колектив. Ну, пройшлися по школам, в гімназії були, запросили дітей, зібрали їх, запропонували спробувати свої сили і почали працювати. І були дуже приємно вражені, що вперше ми вийшли не на районну сцену, а на обласну сцену з нашим твором «Миколая наступає». І дуже хвилювалися. Діти ще, ну, крім Кирюши нашого, крім Ніки, не всі були на сцені, ще були перві кроки робили. І тут нам присуджують першу премію, перше місце. І це нас так надихнуло, що ми зрозуміли, що ми талановиті діти, будемо працювати далі, розвиватись далі. І почали приймати у всіх,
конкурсах, які оголошував обласний центр народної творчості, управління культури обладміністрації. І ніколи з пустими руками в рідну Баштанку ми не поверталися. У нас перше, і в кінці гран-прі, а тепер ще й всеукраїнський конкурс від Іпаніса до Борисфена. Ми просто щасливі і думаємо, що виступимо добре, да? Постараємось сьогодні. Як ви взагалі підбираєте репертуар для дітей? Ну, репертуар, знаєте, уже з самого початку, коли оголошується конкурс або фестиваль, нам уже дають відповідну тему. Угу. І ми дивимося. І я, збираючи дітей, знайомлю їх з репертуаром, і вони вже зараз відчувають, хто б кого міг зіграти і як. І самі ми домовляємося, яку краще там інсценівку чи п'єсу, над чим будемо працювати. Вибираю тему і декілька творів, вичитуємо. І якось, ви знаєте, не разу такого не було, що я собі думаю, от краще було б цю, а діти запропонували іншу. Тобто вони відчувають, да, в них є можливість вибрати. І ми вибираємо саме те, що якраз влучно. От зараз ми на всеукраїнський підготували до часу, до сьогодення, якось таку цікаву інсценівку «Діти за чисте місто». І вона, ну, дуже виграшна тема. І ми з великим задоволенням її готували, і теж результата чекаємо найкращого. Тому вибираємо разом і з задоволенням і працюємо. А ось ця інсценівка, вона об'ємна чи не об'ємна? Чи можна... Інсценівка об'ємна. Значить, в колективі в нас 25 дітей, в інсценівці задіяні 14, але ж, звичайно, кожен дублерів ми маємо, які працюють, це ж за діти, і ми, як справжній театр, маємо дублерів. Ну, а кращі з кращих виступають потім на найвідповідальніших конкурсах, звичайно. Тому кожен намагається виступити якомога краще на заняттях, не проводити час з користю, щоб був результат. Працюємо на результат. Я думаю, фрагмент ми зможемо подивитись. Звичайно, да. І отож нашим глядачам також пропоную переглянути коротенький відеофрагмент. Сьогодні у нас в гостях гості із Баштанського районного будинку культури, театральний колектив «Настрій». І я дуже хотіла б, щоб ви нам наостанок щось розповіли, ще якийсь твір. От на артміксі ви розповідали «Неуважну няню», а ще якісь є у вас твори? Що ви можете розказати? Голубочки. Голубочки. Давайте голубочки послухаємо. Якось в день на старість літ посварились баба й дід. А тоді як діточки в різні боки та кутки. Дід мовчить, уперся він, мов кілочок.
очах той один. Не говорить і стара, вже й обідати пора. Вже спустилася пітьма, а розмовеньки нема. Баба з роду говірка, ця мовчанка їй тяжка. Розтуляв вона вуста, в діда лайно пита. Ти старий учора чхнув? Дід удав, що не почув. Чхнув чи ні? Стара і знов. Чхнув, то що? То будь здоров. Засміявся дід в одвід. Помирились баба й дід. І сидять вони у купці, голубочок при голубці. Дякую, що подарували нам багато гумору. Я наших глядачів також закликаю писати нам на електронну адресу, надсилати все, що ви можете, все, що ви вмієте, якими талантами ви володієте. Пишіть нам на електронну адресу. Я з нетерпінням чекатиму та покажу в наступній програмі. З вами зустрінемося рівно за тиждень.